Не знаю, як ви, особисто я просто ненавиджу витрачати багато часу на збори. Тому я маю кілька працюючих формул, які мені дають гарантований, стильний, передбачуваний результат. І у своєму новому осінньому шопінг-гіді я поділюсь цими формулами з вами. Дам список конкретних речей з посиланнями на мас, middle market та українські бренди, а також додам велику добірку взуття, сумок та прикрас. Речі з мого гіду ви зможете використовувати одразу в кількох формулах, тому немає потреби купувати десятки нових позицій. Ну і найголовніше, всі стилізації я вже придумала для вас, тому ви знайдете у шопінг-гіді одразу кілька варіантів для кожної формули. Обіцяю вас надихнути перебрати власний гардероб і доповнити його речами, яких не вистачає, щоб час на створення стильного образу ви могли витратити на щось, що дійсно приносить вам задоволення. Cherish the love we have. We should cherish the life we